Це перший захід був десь 12-14 жовтня. І мій нинішній командир батальйону Сапсан був внизу в старому терміналі. Під ступеньками тримав підход до мене, а я був на другому етажі. Зайшла наш третій взвод, третій роти, і танк влучив БТР. І нам дають наказ, що ми наступимо. То ми спочатку трошки були в шокі, бо всі побратими загинули. Але зібрались там наші, ми б не змогли потім би в очі дивитися їхнім рідним, які загинули. І зібрались і поїхали. Найважчий бій був останній, коли... Ті, хто тримали до нас підхід, я всі три рази був на другому поверсі. І ті, хто тримали підхід, скажімо так, не тримали його. І наш противник вліз на третій етаж. І далі почав через ті всі вже розрушені щелі ями закидувати нас гранатами. Там отримав контузію, але навіть мова не йшла про евакуацію. Лишився з побратимами, виконували далі свої задачі. ДАП фактично мене познайомив з моєю дружиною. Про нас написали книжку, Сергій Лойко позвав на презентацію цієї книги. І там я познайомився зі своєю будущою дружиною. І до сих пор разом. Все життя мене чекає, скільки воює. Зараз вся Україна, мабуть, схожа на ДАП, на форпост. Так що тримаємо. Я воюю за свою країну, за свою родину, за жінку, за дітей, за мам, тат, за побратимів, які загинули, щоб це все було не зря. Все витримаємо. За нами правда, з нами Бог, за нами перемога.